Рідорубка сидя. Пан Путін! Звертаємося до тебе, хохли! У тебе місто носа хуй. Так ти я убедився, але там... Ми хохли! Ми хохли, ми українці! Яких ти називаєш нацистами? Укропами. Укропами! Ми захищаємо свою землю. Рідну землю, дану Богом нам. І ми від цієї землі не відступимося. Які б війська ти туди не кидав, Майдан і все. Майдан – це хуйня, ти пізда. Ось о тобі. Три, два, раз. Путін хуйня! Слава Україні! Слава Україні!